Шановні жителі Подільської громади, хочемо ознайомити вас з уточненнями обласної військової адміністрації щодо комендантської години з 21.00 9 квітня до 6 години ранку 11 квітня 2022 року. В нічний час з 21.00 9 до 6 години ранку 10 квітня та з 21.00 10 квітня до 6 години ранку 11 квітня всі заходи комендантської години залишаються без змін. В денний час з 6 години ранку до 21.00 10 квітня. Підприємства безперервного циклу, лікарні та аптеки працюють у штатному режимі. Графік руху залізничних поїздів та автобусів міжнародного сполучення не змінюється. Посадка та висадка пасажирів, а також допуск до вокзалу та вихід з них здійснюються за наявності раніше придбаних проїзних документів та документів, що засвідчують особу. Рух громадського транспорту значно обмежується. Працюють чергові транспортні засоби. Переміщення пішки громадським та особистим транспортом обмежується та дозволяється лише за наявності документів, що засвідчують необхідність такого переміщення. Білети на потяг або автобус, направлення на лікування, посвідчення про відрядження, посвідчення працівника підприємства безперервного циклу тощо. Забороняється робота та відвідування ринків, закладів громадського харчування, кафе, ресторанів, торгівельно-розважальних закладів, парків відпочинку, спортивних закладів, магазинів, торгових точок та АЗС. Дозволяється проведення весняних польових робіт, вигул та випас домашніх тварин та худоби за наявності не більше 3 супроводжуючих людей. А також дозволено переміщення для забезпечення заходів щодо забезпечення їжею та лікування тварин. Проведення спланованих поховань та пов'язаних з ними ритуальних заходів дозволяється за наявності мінімально необхідної кількості присутніх – близькі родичі та друзі. Категорично забороняється перебування за межами особистого помешкання на вулиці у кількості більше 3 осіб та без документів, що засвідчують особу. А на цьому все. Дякуємо за розуміння.